Є питання, командир відповість. Залиш в коменті своє слово, на канал підпишись. Реальний шлях тут та не шоу. Командир відповість, Анвар дасть відповідь. По суті, якщо ти запитав, значить готовий чути. Вітаю, на зв'язку Анвар, і ми продовжуємо відповідати на запитання, які ви нам відправляєте. Якщо є запитання, то значить є запит, і ми готові на це відповісти. Поїхали! Яку частину потреб підрозділу закриває держава, а яку волонтери та збори? Чи є критичні позиції, які держава взагалі не покриває? Дивіться, з приводу того, чим нам допомагає держава, що ми закриваємо з допомогою волонтерів, зараз ситуація дуже змінилася. Зараз є дуже багато програм підтримки від президента України, від адміністрації, де ми зареєстровані. Тому нам стало набагато легше. Основну частину, я б сказав, більшу частину дронів, яку нам поставляють, це ми закуповуємо за ті гроші, які нам видають. Яку частину нам дає Збройні Сили України зі своїх складів. Тому волонтери зараз нам більше допомагають на засоби, які нам потрібні. Ми збираємо там на машини, ми збираємо на повербанки, на антени, на, скажімо так, на всю периферію, яка є поряд з дронами. Но найтяжче і найдорожче те, що нам дістається, це нам допомагає закуповувати держава. Що потрібно для того, щоб вступити до вашого батальйону? Щоб вступити до нашого батальйону, потрібно відсканувати QR-код, який з'явиться на екрані, і пройти співбесіду. Якщо ви проходите співбесіду, все добре, то далі вже рекрутери, скажімо так, кажуть, що робити, де приїхати, або як зробити відношення, або як вийти з дому, щоб вас хтось там не схопив. Ми вас забираємо і далі вже супроводжуємо по всім документам до вступу в наші лави, а далі вже навчання і праця по тому напрямку, який ми виберемо разом. Коли закінчаться м'ясні штурми на вашому напрямку? Скільки у вас наразі безвісті зниклих? По-перше, хотів би ще раз нагадати, що ми батальйон безпілотних систем. Всі хлопці, які загинули в нашому батальйоні, я знаю кожного, і безвісті зниклих не також і багато. Але ми намагалися зробити все, щоб дістатися. Ризикували, хлопці ризикували. Немає того, що там хтось когось там кинув. Це по-перше. По-друге, якщо запитання там стосуються всього полку, то безвісті зникли, це не означає, що все, на людині вже поклали хрест. Це означає, що немає зв'язку, або ми не розуміємо, що трапилося з позиції, або хлопці йшли на позицію і десь загубилися. Ситуації бувають різні. Бувають такі випадки, коли через деякий час там з'являються, або ми бачимо, що хтось там з наших хлопців з'явився в плену. Це все те, що вважається безвісті зниклим. Якщо якась більш детальна інформація потрібна, то звертайтеся до нашої патронатної служби нашого полку, і далі вже вони мають компетенцію відповідати на це запитання. Чому прикомандировані військовослужбовці з бригад ТРО на Гуляйпільському напрямку опинилися в критичних умовах, без належного забезпечення та можливості евакуації? Мабуть, чому вони опинилися в таких ситуаціях, це краще запитувати у їх керівництва. Ми не доводили їх до тієї ситуації. Коли їх вже прикомандирували до нас, наша задача була зробити так, щоб у них було забезпечення, зробити, щоб у них був зв'язок, і зробити так, щоб вони мали можливість виконувати своє завдання. Але все одно керівництво має нести відповідальність за своїх бійців. Тому запитання по ТРО потрібно ставити до керівництва тих або інших бригад, за які ви питаєте. Що означає поняття «м'ясний полк»? М'ясний штурм, м'ясний полк – це все наративи, які вводить Російська Федерація для того, щоб додати більш, скажімо так, деструктиву в наше спілкування, в наш побут. Чим більше вони зможуть зробити так, щоб у нас було один до одного більше запитань,
тим краще вони роблять свою роботу. Це по-перше. По-друге, м'ясні штурми – це робить Російська Федерація. Це коли любою ціною ставиться задача там взяти село там як хочеш. Вони там виставляють, тому що вони там дійшов один боєць до якогось населеного пункту, вони вже малюють, що вони вже це село захватили, і туди вже посилається там просто купа людей, і там за село в три вулиці гибне там сотні або тисячі солдат, щоб це село взяти, бо вони вже його замалювали. Ми знаходимося в обороні. Ми обороняємо свою землю. Тому це не можна назвати м'ясними штурмами. Це по-перше. По-друге, якщо ми не будемо оборонятися і не будемо захищати нашу землю, то завтра ця вся війна може прийти до вас додому. Я розумію, тому що легше казати, якщо ви там знаходитесь подальше від фронту, але ті, хто знаходиться в прифронтових містах, вони розуміють, що це таке. Тому наша задача зробити так, щоб фронт вистояв, а ще краще зробити так, щоб на даний час, я думаю, всі бачать, що пішов якийсь там перелом. Ми за допомогою дронів, скажімо так, зрівняли наші шанси, і у нас є велике бажання, можливість здобути перемогу. Тому ми робимо все, щоб її здобути. І не о яких там м'ясних штурмах у нас мови і бути не може. Зараз ми намагаємося зробити так, щоб всі штурми, все, що проходило, все проходило за допомогою дронів і НРК. В яких випадках ворог об'єктивно сильніший за нас у напрямку БПЛА? Що нам треба терміново вкрасти або перейняти у них, щоб не програти технологічно? Я вважаю, що технічна перевага на нашому боті, на боті ворога перевага в кількості. У них є можливість, вони дуже швидко масштабуються, у них заводи, наприклад, та ж сама Лабуга, яка там збільшилась, мабуть, в 10 разів, вони мають можливість просто масштабувати в великій кількості, тому вони мають в цьому перевагу. Але у нас є перевага в технологіях, у нас є перевага в наших людях, в їх спроможностях, в качестві наших людей, і у нас є перевага в тому, що ми захищаємося. Тому я вважаю, що у Росії в плані технологій прям больших переваг немає. Чи берете до підрозділу людей віком 60+? Я би сказав так, ми беремо в полк людей 60+, але для цієї людини повинна бути посада, якої ця людина може відповідати і робити цю роботу добре. Якщо є, то, звичайно, ми і в батальйон можемо взяти. Я впевнений, що в полк можна буде влаштуватися. Головне спілкуватися, задавайте питання, ми залюбки будемо відповідати там з приводу зарахування до нас в батальйон. Якщо потрібно в полк, та ж сама патронатна служба, можна з нею поспілкуватися. Я думаю, вони дадуть і телефони, і контакти все дадуть, щоб можна було так само влаштуватися. Чи багато у вас наразі бійців? Багато у нас бійців, не буду казати, яка кількість, тому що це не можна розголошувати. Дуже цікаво, з якою ціллю ви інтересуєтесь. Кількістю нашого особового складу. Якщо ви ворог, то ми вам просто покажемо, яка кількість. Якщо ви хочете долучитися до нас, то приходьте до нас, потрапите до нас в підрозділ і, я б скажімо так, з внутрянки побачите всю нашу кухню, яка у нас кількість людей. Як у вас рахуються єбали? Єбали рахуються не у нас, єбали рахуються в системі Дельти. Для цього є спеціально навчені люди, які це рахують. Щось вони зараховують, щось відхиляють. Ми подаємо апеляцію, і все це постійний процес. Якщо буде підписано мир з фактичною здачею територій, чи виконає ЗСУ наказ скласти зброю? Чи можливий сценарій, коли армія продовжить оборону попри політичні рішення? Я вважаю це питання не політкоректним, тому що на зараз немає жодних сумнівів, що керівництво нашої країни не підпише ніякі угоди з Російською Федерацією, уступаючи якісь території. Ви ж бачите, як проходять всі процеси. Єдина умова у нас, ми можемо зупинитися на лінії там, де ми зараз знаходимося, ніхто ніякі території здавати не буде. Як організувати роботу в підрозділі та на що звернути увагу в першу чергу? Які складові є ключовими на вашу думку? Якщо ви з якогось суміжного підрозділу можете зв'язатися з нами, ми
вас проконсультуємо, розкажемо все, що ми можемо, все, що ми зробили, що ми досягли, і зможемо вам в чомусь допомогти. Якщо це ворог, то яка ваша справа? Чи вважаєте ви нормальним, що ваш полк та інші штурмові підрозділи одночасно працюють на такій кількості напрямків – до 9 одночасно? Чи можливо наявним штабам ефективно керувати такою кількістю операцій? Можу сказати, що я радий, що у нас в полку є дуже злагоджена команда, у всіх є спілкування, всі можуть один одному допомогти. Зараз батальйони штурмові, які є в полку, вони можуть самостійно виконувати задачі, які їм ставлять. Якщо це потрібно там на якийсь там інший напрямок, вони самостійно виходять і працюють. У них є засоби, у них є БПЛА, у них є все для того, щоб вони мали можливість працювати. Якщо їм потрібна допомога, то, звичайно, батальйон, це як батальйон безпілотних систем, це як засоб полку, може бути якась частина придана для допомоги. І цю допомогу ми зазвичай оказуємо як єдиний організм. Тому, якщо командування бачить, що ми маємо можливість, і командир наш бачить, що ми маємо можливість, то ми цю задачу виконуємо. Якщо командир побачить, що у нас немає можливості це виконувати, я думаю, що він зможе знайти ті слова, щоб пояснити, чому ми цього не зробимо. Але поки всі завдання, які нам ставилися, ми все виконували. Чи берете до підрозділу людей із СЗЧ, та які мають судимість? Так, з приводу СЗЧ та судимості, звичайно, ми беремо. Чому? Тому що обставини бувають різними. Бувають і командири винні в тому, що люди сходять в СЗЧ. Буває, колектив не сподобалось. Буває, просто там людині щось не сподобалось, але він якось переосмислив те, що з ним трапилось, і він все ж хоче повернутися. Звичайно, ми беремо, ми спілкуємося. Якщо ми один одному підходимо, ми забираємо, навчаємо і вже далі працюємо. Якщо ми кажемо про людей, які мають судимість, то я вважаю, що те, що було до війни, це трошки інша історія. Коли людина потрапляє на війну, і вона, скажімо так, розкривається в тому плані, в якому вона може, скажімо так, показує все, що у людини є всередині. Тому у нас є люди, які мають судимості, у нас є там в інших батальйонах люди, які виходять з в'язниці, і всі працюють. Якщо є бажання, то всі працюють, ми всіх беремо і з усіма спілкуємося, і немає різниці. Головне, щоб людина мала бажання воювати і захищати нашу країну. Як виглядатиме процес демобілізації після завершення воєнного стану? Зараз вже пішли чутки о тому, що розробляється закон, щоб люди, які там служать з 22-го року і не підписали контракт, мали можливість якось там демобілізуватися, трошечки відпочити, але я розумію, що далі вони теж будуть воювати, якщо війна буде продовжена. Далі, якщо є контракти, в мене вже в підрозділі було так, що людина підписала контракт, скінчився строк контракту, і людина звільнилася, зараз відпочиває, а далі вже буде думати, де і як продовжити свою службу, якщо там потрібно буде, якщо її призовуть. Якщо ми кажемо про загальну мобілізацію і демобілізацію, то це, мабуть, питання не до нашого підрозділу, це питання до Верховної Ради, до президента, це їхня компетенція. Дякую всім, хто надіслав нам запитання. Я спробував відповісти так, як я це бачу, так, як я про це думаю. І я вам дуже вдячний за те, що ви ці питання нам задали. Якщо у вас будуть ще питання, то, звичайно, задавайте. Будемо намагатися знаходити час, щоб відповісти на ваше запитання. Дуже вам дякую. Слава Україні! Є питання.